Мої вітання в ефірі «Тема дня». За минулу добу в Україні захворіло на COVID-19 майже 700 осіб. Під час ранкового брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав, що це наразі в Україні антирекорд, враховуючи квітень і травень. Я пропоную послухати зараз його пряму мову. За минулу добу захворіло 689 осіб. З них 19 дітей та 65 медпрацівників. Було госпіталізовано 134 особи. Зафіксовано 21 летальний випадок. При цьому одужало 372 пацієнта. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 29 070 людей. З них 2092 дитини, а також 5249 медпрацівників. При цьому загалом одужала 13 141 особа, а летальних випадків 854. Такого антирекорду в нас ще не було. Навіть в самі важкі такі часи, в квітні місяці, коли в нас була достатньо така напружена ситуація, ми всі хвилювалися, ми всі слідкували за тим, що відбувається, в тому числі в світі, в нас ніколи не було 689 осіб, захворівших за один день. Вже протягом тижня ми спостерігаємо підвищену кількість зареєстрованих випадків коронавірусної хвороби. Погіршення ситуації фіксується і в Тернопільській області. Зокрема, за минулу добу, за словами епідеміолога Володимира Пановичева, у нас плюс 36 нових випадків захворювання на COVID-19, зокрема, плюс 13 в Тернополі. Про ситуацію в нашій області сьогодні говоримо із нашою гостею. Це Тетяна Скарлош, заступниця начальника управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора, пані Оксана, доброго вечора, шановні телеглядачі. Я хочу також підтвердити слова нашого міністра, що порівнюючи з попередніми днями, коли ми мали плюс 10, плюс 14, плюс 8, то сьогодні в нас плюс 36. Це свідчить, ну, звичайно, що розслаблятися не потрібно. Це свідчить про те, що захворювання зростає. Хоча хочу зазначити, що в нашій області вона має такий спалахоподібний характер, але все ж таки, коли ми вийдемо на вулиці, ми побачимо, що все ж таки люди розслабилися, почуваються, ніби вірусу немає. Бачимо, що масковий режим, який запроваджений, люди не використовують ці маски, або рідко ми вже бачимо. Запрацювали дитячі майданчики, запрацювали заклади харчування. І от дійсно, ми, мабуть, зашвидко розслабилися. З 10 червня, в принципі, по всій Україні мав відбутися новий етап послаблення карантину. Однак в 9 регіонах, в тому числі і в нашій області, у зв'язку з погіршенням ситуації, під питанням, чи буде це послаблення. Чи відбудеться в нас в області послаблення? Чого воно стосується? Тобто це відкриття санаторіїв, туристичних баз і так далі? Чи ще саме? Дякую. Знаєте, що послаблення карантинних заходів, воно визначається згідно законодавчої бази, зокрема, це згідно постанови 392-ї, де чітко прописані такі показники, які і беруться до уваги на засіданні регіональних комісій з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, які, зокрема, що тижнево вони мають проводитися не рідше одного разу на 7 днів, коли йде перегляд оцих заходів, впроваджувати чи не впроваджувати, і які саме впроваджувати. Вони в нас відбуваються. І, звичайно, що тут долучаються всі підрозділи, зокрема, і охорона здоров'я. Звичайно, що диригентом всьому це є лабораторний центр, це є наші епідеміологи, які вивчають, аналізують і, зокрема, дають і рекомендації, що, як і поетапно робити. Зокрема, хочу зазначити телеглядачам, дуже багато і по телебаченню, і в засобах масової інформації звучать такі показники, як інцидентність. І деколи не знають, що це таке. І хочу зазначити, що по трьох таких основних показниках, одночасно їх аналізуючи, проводяться оці такі або обмеження, або дозвіл до тих чи інших заходів. Зменшення карантинних заходів, або навпаки, їх послаблення. Зокрема, це є
оцей інцидентний показник. Це кількість захворівших на ковід за останні 7 днів на 10 тисяч населення. Оцей складає. Він має складати менше 12. Це один показник. По всій показник. Україні? Тобто це в області, в регіоні. Тобто він враховується регіонально. Але однаковий для всієї України? Ну, як однаковий? Не однаковий, тобто, тому що це буде кількість. Так. Так, однаково він має бути менше 12. Далі, це є заповненість ліжок, які визначені в лікувальних закладах першої хвилі, де проводять лікування пацієнтами з ковід. Ця заповненість ліжок має становити не більше 50%. Хочу зазначити, що станом на сьогодні нас цей показник складає 10,4%. І останнє, це середня кількість тестувань методом полімеразно-ланцюгової реакції, методом імуноферментного аналізу, і він має становити більше 12 цих досліджень на 100 тисяч населення. Станом на сьогодні цей показник складає 30,6, тобто у нас більше роблять цих аналізів. Тому, коли аналізуючи оці всі три показники, ми бачимо, що заповненість ліжкового фонду у нас менше 50%, тобто кількість проведення відповідних аналізів є достатньою, але все ж таки оцей інцидентний показник, він і враховується, тому що коли ми проаналізували оцю інцидентність, все ж таки перевищує оцей поріг 12. В нас станом на сьогодні це є місто Тернопіль, Тернопільський район і Збаразький. І тому от, регіонально будуть, звичайно, обмежуватися ці заходи в цих трьох регіонах нашої області. Тобто, окрім цих регіонів по області відбудеться послаблення, але цих регіонів вони не будуть стосуватися. Так, а також, звичайно, ви знаєте, що в нас не критична, а все ж таки така напружна ситуація була по Кременецькому, Шумському регіонах. Кременецький фактично 11,1 залишається інцидентний показник, тобто він фактично майже так, цей все ж таки він знизився, це позитивно. І Шумський район зменшився інцидентний показник, тому в Шумському районі, згідно рішення нашої комісії, ми будемо впроваджувати зменшення отих всіх заходів, що стосується дотримання карантинних заходів. Чи можна пов'язувати саме введення адаптивного карантину? Він стосувався, зокрема, Кременецького і Шумського району. Там послаблень не відбувалося, на відміну від інших регіонів області. Чи можна пов'язувати стабілізацію ситуації там саме з адаптивним карантином? Однозначно. Ви знаєте, хочу сказати, що дійсно оці всі кроки, які зробили і адміністрація, і місцеві адміністрації на місцях, згідно рішень наших засідань ТЕБ ТНСів, це призвело до того, що і зменшився оцей показник, і зменшувалася захворюваність, тому що проведені відповідні кроки, проведена локалізація випадків, проведене обстеження і контактних визначення хворих. Це є також самоізоляція, це нагляд і лікарський. Ви знаєте, що фактично 80% наших пацієнтів, вони перебувають на амбулаторному лікуванні, тобто сімейний лікар контролює, вони знаходяться вдома, і особливо оці обмежувальні заходи, вони і дають результат. А стосовно підняття температури, тобто казали епідеміологи, що прийде літо, буде висока температура, і вона допоможе боротися з вірусом. Ну, бачите, на жаль, такого ми не спостерігаємо. Тим паче, що в Українах, де дійсно була висока кількість і смертельних випадків, зокрема, це Італія, там температурні показники були досить високі, але на захворюваність і на смертність, на жаль, впливу воно такого не мало. Повернемося до Тернополя. Була рекомендація саме, зокрема, і в Тернополі, і в Тернопільському районі трохи призупинити послаблення карантину, оскільки маємо кілька спалахів. Зокрема, йдеться про Баворів, спалах у Великогаївській громаді. Там 30 травня люди святкували ювілей, і в результаті у 29 лабораторно підтвердили COVID-19. Я пропоную зараз переглянути сюжет моєї колеги Анжели Шови. Це Баворівська амбулаторія сімейної практики. Тут обстежують осіб, які контактували з тими, що були на святкуванні. За словами директора медзакладу Віталія Дударенка, аналізи цих людей відправляють до Тернополя, де їх досліджують методом полімеразно-ланцюгової реакції.
Одразу ми зробили обстеження всіх контактних осіб. На сьогодні відібрано 46 мазків. От, і, як бачите, майже половина з них виявилася позитивними. 23 з них знаходяться на амбулаторному лікуванні. Їх стан задовільний, постійно щодня моніториться температура і загальний стан пацієнтів. Один хворий госпіталізований, от його стан в обласне інфекційне відділення, його стан зараз середньої важкості, стабільний. Ми кожного дня обстежуємо нових контактних осіб і робота проводиться, і, звичайно, кожного дня росте кількість контактних. У селах, де виявили хворих на коронавірусну інфекцію, посилили карантинні заходи, розповів голова Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олег Кохман. Ну, перше, це перевезення пасажирів пасажирським транспортом, заборонений з Баурова Заставя до міста Тернополя. Друге питання, що відвідування дитячого садочка, і після того ми прийняли, що відвідування всіх дитячих садочків нашої Великогаївської громади. Третє питання, це стосується відвідування амбулаторії сімейної практики села Баврів. Тільки в телефонних розмовах дозволяється подзвонити. Сімейний лікар виходить і надає конкретну допомогу людям, які потребують допомоги. І четверте питання, ми зараз якраз проводимо дезінфекцію. Відвідування магазинів тільки до 19:00, після того магазини закриваються. І всі заклади харчування, наприклад, ресторанного типу, повністю закриті. Після того, як посилили карантин, староста сіл Баворів та Застав'я Надія Салабай з місцевими жителями спілкується по телефону. Коли будуть ті маршрутки ходити, автобуси? У зв'язку з посиленням карантину на даний період маршрутки відмінено. Жінка розказала, як інфікувалися люди. Зібралися святкувати ювілей, і от в результаті виявилося, що була людина, яка була з діагнозом. Люди розуміють, що треба дотримуватися правил безпеки, ходять всі в масках. Ну, не знаю, чи зустрінеться тепер таку людину, що ходить без маски, на маски, рукавички. Стараються взагалі без потреби не виходити. Житель Баворова Роман Алексевич розповів, як ставиться до посилення карантину. Позитивно ставлюся, так. Ну, я на відстані від людей, я знаю теж добре, 10 метрів не мінімум, як то кажуть, не підходжу. Володимир Більчик – продавець у магазині в Баворові. Розказує, як зараз обслуговують покупців. Пускаємо по одному, в масках, без масок не запускаємо. Дезінфікуємо, хлоркою миємо. Окрім 29 осіб, які інфікувалися під час святкування ювілею, COVID-19 виявили ще у 5 людей, які контактували з ними, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Сьогодні передано матеріали в поліцію для відкриття кримінального провадження за порушення вимог адаптивного карантину, а також вимог постанови Кабінету міністрів України. А в цілому ситуація по області така. У нас за цих два тижні карантину, введення адаптивного карантину погіршилась ситуація у місті Тернополі. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що заява про порушення карантину в Баворові до поліції ще не надійшла. Каже, прокоментує цю ситуацію завтра. Додам, що станом на сьогодні, за словами Володимира Пановичева, епідеміолога лабораторного центру, вже 40 підтверджених випадків COVID-19 саме через спалах у Баворові. Нагадаю, що з 5 червня запрацювали кафе, і, зокрема, внутрішні їхні зали кафе і ресторанів, і вже пройшло всього лише 6 днів, маємо таку ситуацію. Чи не надто швидко, чи не поспішили з цим відновленням роботи ресторанів, кафе і так далі? Зрештою, 30 травня тоді ще не були дозволені, тоді тільки літні були тераси дозволені. Коли саме відбувалося це святкування? Знаєте, я ще раз хочу зазначити, що відкриття тих чи інших закладів відбувається при чіткому аналізі відповідних показників, і це вирішує комісія техно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І то, що ми маємо, то маємо. Зокрема, ще раз нагадаю, що, можливо, я не говорила, що зараз в Тернопільському районі цей показник складає 47,8, а має бути до 12, так? В місті Тернополі 24,9 випадки на 100 тисяч населення, і в Збаразькому районі 15,9 випадків. Тобто це є три райони-лідери, скажімо, в лапках, які зараз мають отакий показник.
показник. Згідно рішення комісії при обласній державній адміністрації, яка відбулася 10 червня, і враховуючи оці всі показники і цю інформацію, яку ви вже чули, вирішили припинити заходу періоду адаптивного карантину на територіях Тернопільського, Збаразького та міста Тернополя в зв'язку з оцією погіршенням епідемічної ситуації. Продовжити карантинні заходи, які були запроваджені на території Кременецького району. І навпаки, коли ми бачимо, Шумський район справився з цією ситуацією, все ж таки ці карантинні заходи трошечки зменшити, і місцеві рішення будуть рішення місцевих комісій ТЕБ-ТНСу, які будуть відбуватися, і безпосередньо вони вже будуть визначати, починаючи від закладів охорони здоров'я, закінчуючи вже і іншими заходами. Стосовно ситуації в Баварові, чи відомо, скільки там серед підтверджених COVID-19, скільки є важких випадків, як це себе почувають ці люди? Серед 40 пацієнтів, яким діагностований і підтверджений полімеразм ланцюгову реакцію діагноз COVID, госпіталізовано 6 пацієнтів і стан їх середньої важкості. Хочу ще також наголосити, що дійсно має бути відповідальність кожного мешканця, кожного жителя нашої Тернопільщини за те, чи буде в нас рости оце захворювання, чи воно все ж таки зупиниться. І повірте, оці такі прості елементарні речі, сиди вдома, і я думаю, що мити руки і всі решта засоби гігієни, елементарні засоби, які можуть вберегти і сім'ю, вберегти і колективи від зараження даним захворюванням. А ще хочу поцікавитись вашою думкою стосовно того, хто має нести основну відповідальність, для прикладу, ситуація в Баварові. А все-таки власник закладу, чи організатор, ювіляр, чи кожна людина, яка була? Я вважаю, що, звичайно, є відповідні вимоги. Коли власник відкриває свій заклад, є відповідні протиепідемічні заходи, які він має дотримуватися, і має забезпечити цю безпеку своїх відвідувачів, які приходять відпочити в його закладі. Це раз. І, звичайно, дотримання цих заходів всіма відвідувачами, які приходять. Тому що, коли, наприклад, будуть засоби за захисту, коли буде відповідна відстань між столиками тощо, але відвідувачі не будуть дотримуватися елементарних правил гігієни, звичайно, що цей механізм не спрацює. Ще один спалах, який наразі псує статистику міста Тернопіль, це ситуація в екстренці. Там 32 підтверджених станом на сьогодні випадків ковід. Звичайно, на жаль, є такий випадок, і ми маємо 32 медичних працівників, два з яких госпіталізованих. Один медичний працівник в лікарні швидкої медичної допомоги, другий в тизіопульмональному центрі. Стан їх задовільний. Решта всі на самоізоляції, на амбулаторному лікуванні. Хочу зазначити, що це є адміністративний корпус, де захворілі є медичні працівники, водії, диспетчера. Хочу заспокоїти також тернополян, що, незважаючи на те, що зараз не працює ця центральна будівля, екстрена медична допомога зараз підсилила свої сили, зокрема, в двох підстанціях. Це підстанція номер 2 на Шпитальні і підстанція номер 3 на Київській 3А, де працюють бригади екстреної швидкої медичної допомоги, а також по Тернопільському районі зараз 4 бригади, які підсилюють, от, зокрема, надання медичної допомоги. Наразі вони працюють майже без відпочинку? Вони працюють в посиленому такому режимі, нічого. Працюють. Хочу ще дізнатися, яка має бути ситуація в Тернополі, тобто які мають бути ці показники ще вищі, аби повернути жорсткий карантин. Для прикладу, такий, як був в травні чи квітні. Тобто, яка, наскільки має бути загрозлива ситуація? Я вам скажу, що зараз дійсно призупинені оці всі кроки адаптивного карантину, і, мабуть, місто Тернопіль, і саме є штаб міський, який буде засідати, буде вже вирішувати, які, скажімо, заходи, які вже прийняли щодо послаблення карантинних заходів, вони будуть проводитися, тобто, в зворотньому напрямку. Хочу також ще зазначити, що
Що стосується лікувальних закладів і медичних баз, які надають медичну допомогу, то аналізуючи всі оці показники, ще на засіданні комісії ТЕБ та НСУ, яка відбулася 4 червня, з 12 червня мають дозволені медичні огляди на базах лікувальних закладів, дозволені роботи лікарсько-консультативних комісій. І ми також зараз думаємо, чи переглядати, чи не переглядати, скажімо, оці дозволи, тому що станом на 4 червня показники були зовсім інші, ми мали зовсім інші, скажімо, так звані плюси. І я думаю, що ми також, як управління охорони здоров'я, буде спостерігати, дивитися, чи ми справляємося, чи ні. Зокрема, хочу зазначити, що на період карантину були визначені 5 госпітальних баз, госпіталів, тобто лікувальні заклади, які були трансформовані в госпіталя і надавали медичну допомогу пацієнтам з COVID. Це була Заліщицька центральна лікарня, яку ми вже зняли з неї цей статус. Монастириська районна лікарня, всі начули і знали, який там був спалах, фактично перший і найбільший. І Шумської районної лікарні. Добре, тоді я запитаю вас так. Якщо буде, не дай Боже, звичайно, погіршувати ситуація в Тернополі, то які обмеження в першу чергу, ну, тобто на першому місці, аби їх ввели? Тобто, чи йдеться це, для прикладу, про масові зібрання в церкві, чи йдеться це про інші якісь заходи? Тобто, що першочергово може відмінитись? Ви знаєте, станом на сьогодні мені важко сказати, тому що треба володіти ситуацією, треба володіти аналізом. І вважаючи, що також, ви знаєте, що етапом послаблення карантину є дозвіл в проведенні релігійних. Власне, в червні так, ми маємо вже повноцінний цей дозвіл, коли церквам дозволили збиратися. Що церкви так проводять свої всі заходи релігійні. Тому я вважаю, що спеціалісти, які безпосередньо будуть аналізувати це все, вони будуть і ставити на комісії ТЕБ-ТНСу оці показники і, звичайно, загрози. Я можу сказати лише, що стосується охорони здоров'я, що дійсно кожен лікувальний заклад ми будемо аналізувати, зокрема, цей дозвіл, що ми дали, це проведення медичних оглядів, це проведення лікарсько-консультативних комісій засідання, це є, звичайно, військово-лікарські комісії. Ми це будемо аналізувати як охорона здоров'я. Чому я запитую? Ми вже можемо робити якісь певні висновки, адже кілька місяців ми вже в області фіксуємо випадки COVID. Стосовно того, найчастіше, яким шляхом він передається? Чи це є контакт тісний, для прикладу, з носіями, чи це просто в громадському місці, в магазинах, ну, тобто, більш віддалені такі способи передачі? Ну, знаєте, якщо чесно, то такої статистики я не знаю 100%, щоб дійсно ми могли сказати, що тільки там і не інакше. Хоча в засобах масової інформації і в інших виданнях, що читали, що найбільше все ж таки йде контакт в транспорті. Тому що, можливо, не провітрюється, можливо, не дотримується тої дистанції, щось саме от більше там. Хоча, кажу, це є не настільки підтверджені. Власне, про транспорт якраз хотіла сказати, про те, що люди самі скаржаться на те, що зараз в транспорті відновилося міжміське сполучення, міжрайонне сполучення, в транспорті не дотримуються цих правил. Тобто немає ні контролю температури на вході, ні дотримання дистанції, тобто людей запихають, скажімо так, в салон стільки, скільки влізає. Хто мав би це контролювати і чому це так, на вашу думку, відбувається? Ну, фактично, є керівники відповідних департаментів, відповідних служб і обласної державної адміністрації, і на місцях, які це контролюють. Це є відділ інфраструктури і ще інші, які мають забезпечувати оцю безпеку і, звичайно, чіткість в роботі своїх підлеглих. Я хочу звернутися до наших глядачів, що коли ви бачите, що цих етапів не дотримується в даній маршрутці чи в іншому транспорті, то не сідати в той транспорт, тому що це є ризик наразити себе, в першу чергу, на небезпеку і заразитися відповідним захворюванням. Краще почекати, а ще краще, якщо це в межах Тернополя, наше місто нині таке велике, можна пройтися пішки і отримати і задоволення, і не наражати себе на небезпеку. І повідомити правоохоронні органи про те, що не дотримуються. Ще в нас
залишається зовсім мало часу. Хочу кілька питань поставити стосовно другої хвилі. Про те, що вона буде, в принципі, говорять і епідеміологи, і очільники, в принципі, області не раз про це говорили. Як ми готуємося до неї? Я можу сказати, що дійсно ще раз повторити, що основним диригентом у цій ситуації, звичайно, це йдуть наші епідеміологи, які аналізують цю всю ситуацію, і вони нам підказують, як краще зробити, як, скажімо, зберегти і медичний персонал, і наших пацієнтів, як краще зробити ту чи іншу організацію надання медичної допомоги. Я відповідаю за заклади охорони здоров'я. Я, власне, якраз хотіла зацитувати. В мене є цитата керівника відділу з надзвичайних ситуацій ВООЗ Майка Райана. Він сказав, цитую, ми повинні усвідомлювати той факт, що рівень захворюваності може зростати в будь-який час. Ми не можемо робити припущення, що через те, що хвороба йде на спад зараз, вона продовжуватиме йти на спад і далі. І ми маємо кілька місяців, щоб підготуватися до другої хвилі. Ми можемо отримати другий пік цієї хвилі. Тобто, ймовірно, що, можливо, це буде... Ну, всі очікують, що це сезонне буде восени, підняття кількості хворих, але бачимо, що зараз відбуваються спалахи і, в принципі, ми не застраховані від того, що літо ми можемо отримати другу хвилю. Однозначно, що ми не застраховані, хоча дійсно прогнозовано ми планували, що спалах такий буде, як спалах всіх вірусних інфекцій. Ріст, скажімо, цих інфекцій – це є осінь. Але що маємо, те маємо і будемо спостерігати, бачити. Що стосується лікувальних закладів, звичайно, ми готуємося. В першу чергу, це забезпечення засобами індивідуального захисту, дезінфікуючими засобами. Це є, скажімо, навчання медичного персоналу. Хочу зазначити, що сьогодні, зокрема, на нараді в начальник управління охорони здоров'я в нас були представники, зокрема, головний лікар в фтизіопульмонального центру. І коли ми аналізували проведену роботу, зазначу, що за період роботи жодний медичний працівник, він не захворів. Це лікарня швидкої медичної допомоги, яка фактично працює. Це і дитяча міська лікарня, і інші заклади, які вже навчилися працювати з засобами індивідуального захисту, які навчилися і одягати, і знімати. Тому що коли ми аналізували перші випадки, звичайно, що найбільше було помилок. Це коли захист є, але коли медичний працівник не вміє знімати, проводиться зараження. Звичайно, що багато ще є моментів, що стосується організації роботи лікувальних закладів. Зокрема, це є формування чистих брудних зон, це розмежування потоків пацієнтів, це є, звичайно, самі медичні працівники, а саме температурний контроль, то, що при приході на роботу. І мали ми випадки, ви знаєте, що працівники лікувальних закладів, немедичних, зокрема, які прийшли, які заразили фактично колективи медичних закладів. Тому безпека має бути на першому місці, з цим ми працюємо, починаючи від навчання і закінчуючи вже матеріальною сферою, тобто це є закупівля засобів індивідуального захисту тощо. Мусимо завершувати. Дуже вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадую, дякую. Ми спілкувалися з Тетяною Скарлош, заступницею начальника управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. І я вам дякую за те, що були з нами. Зустрінемося на Суспільному, як завжди. До побачення.